Дивіться у цьому випуску. У Сімферополі розтрощили ринок. Присутствие этих господ здесь абсолютно необъяснимо. Гройсман відзвітував про перший рік роботи. Чемпіон світу за версією WBO у важкій вазі Олександр Усік повернувся з перемогою в Україну. Так, дійсно, складний поєдинок був. Вітаю, час новин на телеканалі АТР. 11 квітня, 1139 день анексії Криму. У студії Скандер Мамето. На суді у справі Чийгоза знову вказали на мирні настрої проукраїнських мітингувальників. На 102-му засіданні суду допитали свідків Алі Абдулаєва та Саврі Аметова. Обидва вказали на те, що заступник голови Меджлісу Ахтем Чийгоз подавав якісь знаки лише, щоб заспокоїти натовп. Чийгозу закидають організацію мітингу 26 лютого 2014 року під стінами кримського парламенту. У них не було ніяких намірень ворватися в здання, прекратить сессию. Все участники проукраинского митинга собрались только для того, чтобы поддержать Рифата Чубарова, который должен был в этот момент внутри здания Верховной Рады Автономной Республики Крым уговаривать депутатов, которые собирались принять сепаратистские решения, не делать этого. Окупаційна влада Сімферополя почала знесення ринку на вулиці Козлова. Більше 10 екскаваторів почали з самого ранку трощити торгові павільйони. Продавці, які працюють на ринку, дізналися про знесення лише вчора, пізно ввечері. За їх словами, дирекція ринку до останнього мовчала і збирала орендну плату за торгові місця. Також продавці скаржаться, що їм не запропонували альтернативи, хоча місця на центральному ринку є. На праві власності є торгові об'єкти. Земельные участки находятся в аренде. Земельные участки предоставлены именно для размещения этих объектов. Поэтому присутствие этих господ здесь абсолютно необъяснимо. Есть люди, которые сознательно отнеслись к тому, что необходимо выполнить нормы закона. Есть люди, которые на это, извиняюсь за выражение, наплевали. Мы предупреждали все нормативные сроки, все допустимые сроки добровольного демонтажа незаконных строений, стоящих на сетях и в красных линиях, прошли, поэтому проводится принудительный демонтаж. Сроки, я думаю, мы управимся до конца недели, до Пасхи. Росіян змусили прибрати кримське вино зі свого стенду на міжнародній виставці. Це сталося після звернення до місцевої фінансової поліції керівного партнера проєкту «EA2EU» Олексія Любецького. Раніше він писав у Фейсбук, що на цій виставці є російський стенд, на якому рекламують вино з окупованого півострова. Олексій записав відео, з якого видно, що наразі стенди з кримськими винами порожні. Все ж таки виставила вина «Інкерман», «Золота балка» та інші, які ще знаходяться під санкціями Європейського Союзу. На тому місці, де, власне, були вина «Інкерман», жодної згадки немає. Підозрюваний у скоєнні теракту в Стокгольмі визнав свою провину. Про це повідомив адвокат 39-річного вихідця з Узбекистану Рахмана Акилова. На суді той зізнався в тому, що минулої п'ятниці захопив вантажівку служби доставки, а згодом, власне, збив декількох людей, четверо з яких загинули. Тим часом у Стокгольмі королівська родина, члени уряду, парламенту та іноземні представники вшанували пам'ять загиблих у теракті. Голова уряду країни звернувся до тих країн, що втратили своїх громадян у стокгольмській трагедії. Друзі, Швеція, Бельгія, Велика Британія стоять разом, оплакуючи тих, кого вони втратили. Наші три країни постраждали від огидного терористичного акту. Але в той же час ми побачили силу, рішучість і волю наших демократичних суспільств. Ми ніколи не піддамося терору, ми пройдемо крізь це разом. Країни Великої Сімки не узгодили санкції проти Росії. Британія підготувала до зустрічі Великої Сімки пропозицію про посилення антиросійських санкцій через хімічну атаку асадівської авіації у Сирії, під час якої загинули близько 90 цивільних. Міністри, обговорюючи цю тему, погодилися, що майбутнє Сирії не має бути пов'язане з президентом Башаром Асадом.
Владимир Путин убивает репутацию России тем, что продолжает поддерживать человека, который травит газом собственный народ. И я думаю, это ясно всему миру. И мы сейчас пытаемся выдать Рексу Тиллерсону мандат, чтобы он передал русским мнение всех западных стран, Великобритании, всех наших союзников. Вам надо выбирать, либо вы остаетесь на стороне этого человека, тирана, или вы сотрудничаете с нами, чтобы найти лучшее решение. Уночі у центрі Києва пролунав вибух. Це сталося у приміщенні одного з столичних ресторанів за адресою Володимирська, 4. Постраждалих немає. В результаті вибуху пошкоджені вікна та автомобіль, що стояв поруч. Поліція та експертиза прибули на місце злочину. Правоохоронці не повідомляють, який вибуховий пристрій було застосовано. Розпочати кримінальне провадження. Поліцейські ретельно відпрацювали прилеглу територію для того, аби виявити камери відеонагляду, які там можуть бути встановлені. Відповідно, зроблені запити на отримання записів із цих камер спостереження. Проводяться всі необхідні оперативно-розшукові заходи з метою встановлення осіб, які можуть бути причетні до вчинення цього правопорушення, а також відпрацьовуються всі можливі версії цього злочину. Гройсман відзвітував про перший рік роботи у кріслі прем'єр-міністра. Розповів про попередників, обіцяв чергове покращення та запропонував відправити Тимошенко до Росії. Детальніше в сюжеті. Зала засідань Кабміну. На місцях міністри сьогодні журналісти. Чекають на голову уряду Володимира Гройсмана. Той запізнюється на 10 хвилин. Починає звіт з презентації двохвилинного ролика про досягнення своєї роботи за рік. Чи не відразу починає жалітися на попередників. Запевняє, якби реформи щодо доріг та у сфері охорони здоров'я почалися б 2007-го, українці жили б вже краще. Відповідальність за газовий контракт між «Газпромом» і «Нафтогазом України» Гройсман каже, має нести підписан договору екс-прем'єрка Юлія Тимошенко, а не громадян України. Якщо ми виграємо, це справедливість відновиться по відношенню до України. Якщо, не дай Бог, буде інше рішення суду, це десятки мільярдів доларів, які не можуть бути пред'явлені, на мій погляд, я не хочу нічого коментувати тут, це безглуздя. Це ж наслідок підписання контракту Тимошенка. Прийдеться передати Тимошенка замість грошей. Якщо вона підписала, хай вона і несе за це відповідальність. Чого ж за це мають платити всі українські громадяни? Правда, іншого варіанту немає. Найшвидше покращення прем'єр обіцяв пенсіонерам. Вже з жовтня розмір пенсії, каже, збільшиться в середньому від 200 до 1000 гривень. 9 мільйонів пенсіонерів з 12 мільйонів отримують підвищення своїх пенсій. І при чому вони отримують це в абсолютно сталому вимірі. І ще одна позиція, про яку я би хотів сказати. Наша реформа передбачає, що з 1 жовтня ми запропонуємо відмінити оподаткування пенсій для працюючих пенсіонерів. І так, якщо підводити риску, то можливо сказати, ми підвищимо 9 мільйонам пенсіонерів пенсії, ми відмінимо оподаткування пенсій з 1 жовтня. Єдине, що нам потрібно, це, звісно, підтримка українського парламенту. Прем'єр-міністр України наоминив теми Е-декларації. Гройсман вважає принизливим те, що деякі можновладці приховують свої статки. Хоча, за розслідуванням українського журналіста Михайла Ткача, очільник українського уряду живе в розкішних апартаментах у київській новобудові. Квартира оформлена на тещу пенсіонерку з Вінниці Аліну Бурлак. Хочу вам сказати, що треба боятись не тих, хто задекларував. Треба боятись тих, хто не задекларував. У електронній декларації Володимира Гройсмана за 2015 рік на той час спікер парламенту не має у власності столичної нерухомості. Натомість Гройсман зазначає, що з 20 січня 2015-го використовує майже 60 квадратних метрів київської квартири, яка належить громадянці на ім'я Бурлака Аліна Іполітівна. Аліна Іполітівна придбала цю елітну нерухомість 20 січня 2015 року.
Наприкінці свого звіту Гройсман запевнив, що він абсолютно незалежний від впливу будь-яких політиків або бізнесменів. Щодо планів на майбутнє, зазначив, має намір брати участь у президентських виборах 2019-го, проте не як кандидат, а як громадянин України. Ельвіна Цидбулаєва, Заман, АТР. Бойовики застосували артилерію. Біля Водяного поранено 5 бійців Збройних сил України. Російсько-окупаційні війська 64 рази обстріляли позиції українських захисників. Російські найманці відкривали вогонь із 122-мм артилерії, мінометів калібру 82 та 120 мм, гранатометів, великокаліберних кулеметів та озброєння БМП. На Луганському напрямку ворог значно послабив атаку. Українські військові розповіли, як відбуваються бої на лінії зіткнень. З їхньої сторони бувають поодинокі постріли. На що ми не відповідаємо, далі не реагуємо на них. Ну що вони зараз роблять? Зараз укріплюють район свій. Я стовп великий диму 20 метрів, ну це окопна міна, що копають окопи, значить укріплюються. Що вони там міняються, не знаю, що в них там відбувається, але чути нові голоса. Зараз, бачите, поки тихенько, то саме страшно, щоб люди і хлопці наші не розслабились, бо дійсно в будь-який момент вони зараз можуть передумати, лупанути, а потім буде хуже. Краще постріли, ніж тишина, бо тишина невідомо, чим вона закінчується. «28 людей у штаті та грандіозні завдання. Розробка стратегії деокупації, аналіз ситуації в Криму і допомога кримчанам». Майже 3 роки тому в Херсоні розпочало роботу представництво президента України у Криму. Ми починаємо цикл сюжетів про роботу цього відомства. Сьогодні про те, як кримчани йдуть туди вирішувати проблеми з оформленням документів. До 9-ї ранку співробітники представництва президента приходять на роботу. Головним консультантом. А кого консультуєте? Це посада в мене. Головний консультант аналітичної інформаційної служби. З 14 людей, що працюють безпосередньо в Херсоні, з'явилося 12. Спілкуватися не хочуть. Там руководство. Я сам все розкажу. Спеціаліст. Там тут всі спеціалісти, так. Да. А ми виконуємо де приходять? Це опять-таки туди же. Ви тут працюєте? Ні. Ні? А ви просили діла? А можете розказати, які? Немає і самого представника президента Наталії Попович. Відповідно до указу глави держави, одне із завдань представництва – консультація кримчан про те, де і як отримати українські документи і що дає довідка переселенця. І це незважаючи на те, що в Херсоні є служби, що займаються безпосередньо оформленням цих документів. Черг з бажаючих отримати консультації у представництві немає. Минуло вже 3 години з початку роботи представництва, але ніхто з кримчан сюди досі не прийшов. Ми чекаємо. Перед обідньою перервою до представництва прийшла кримська родина. Для чого – не відповідають, кажуть, приватне. Але фахівця, який їх раніше консультував, на робочому місці не було. Не з'явився ніхто і після обіду. У представництві звітують, за минулий тиждень до них звернулося 32 кримчанина. Це по 2,3 людини на кожного місцевого співробітника. Роман Спіртонов, Асан Немінов, Заман, АТР. В Росії росте невдоволення політикою Путіна. Про це свідчить опитання, яке провів російський журналіст Саша Сотник. Москвичі розповідають про ті аспекти, якими не задоволені особисто. Також опитані наводять, у приклад, антикорупційні мітинги, що прокотилися країною 2 тижні тому. В итоге, що ми маємо Крим, який ні їм не нужен. Ну і по суті, как бы нам он тоже не нужен, потому что мы как? Мы за мир, мы за то, чтобы все это оставалось, в общем-то, в рамках того, что должно быть. Работа правительства и президента, она, мне кажется, вот тоже какая-то неадекватная. Экономическая ситуация, социально-политическая и прочее. Я не думаю, что эта власть имеет перспективу. Я не доверяю президенту, он не является гарантом Конституции. Он политику, которую вершит, всякие вот эти международные и прочее, акценты переставлены в ту сторону, вместо того, чтобы заниматься внутренней, чтобы это правительство бегало с утра до ночи, чтобы решали чиновники свои вопросы на местах, чтобы губернаторы занимались делом. Вот чем надо заняться.
Чемпіон світу за версією WBO у важкій вазі Олександр Усік повернувся в Україну. У Сполучених Штатах Америки він отримав перемогу над американцем Майклом Хантером. Бій відбувався 7-8 квітня у Оксон Хілл. Усік переміг за сумою балів, набравши на 7 більше американця. У Борисполі спортсмен поспілкувався з журналістами. Це такий хороший, обучений боксер, який реально підготувався, ко мені підготувався. Ну да, действительно, сложный поединок был. Я на данный момент хочу отпраздновать Пасху и отдохнуть, побыть с детьми, с супругой и приступить к тренировкам. Це всі новини на цю годину. Дивіться наступний випуск «Заман кримськотатарською» з Шевкетом Наматулаєвим за 45 хвилин. Ефір продовжує програма «Бугуна». Ідир Муждабаєв та Ірина Ромалійська говоритимуть про українських політв'язнів із російським адвокатом Іллією Новіковим. Будьте з ДР. На все добре.